Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Шведська компанія САБ розпочала переобладнання першого літака Global 6000 на літак дальнього радіолокаційного виявлення та управління для військово-повітряних сил Швеції. Також повідомляється, що цей літак був придбаний у канадського виробника Бамбардер. Генеральний підрядник програми оголосив про цей важливий етап приблизно через шість місяців після того, як літак було офіційно передано в липні 2023 року. У червні 2022 року уряд Швеції підписав контракт з САП на постачання двох літаків дальньої радіолокації «Глобалея» з можливістю додаткового замовлення ще двох. Згідно з угодою на суму 7,3 мільярда шведських крон, на той час 712 мільйонів доларів США, ці два літаки замінять дві застарілі платформи САП 340 і Іраєв. Глабалея, літак дальнього радіолокаційного виявлення, Базується на цивільній версії бізнес джетів Бомбардер Глобал Шість тисяч і обладнаний новою радіолокаційною станцією Іраєві Іар -IR у діапазоні С з активною антеною з електронним скануванням, розробленою на основі галію Бен від САБ.